Вже стало доброю традицією щороку проводити такі семінари. Подібні заходи мають велике значення для саморозвитку керівників гуртків та допомагають створити належні умови зростання активної та творчої особистості. Обов'язково покажемо, розкажемо, як це зробити краще, як це зробити швидше, тому що в нашій школі вже 40 років і ми давно працюємо, звичайно, є своя методика, свій досвід. Оксана Садурська, керівник Романівського хореографічного колективу, вже не вперше приїздить до Житомира з метою покращення методики викладання танцю для дітей. Ви знаєте, це трудяжки. Я думаю, що ми приїдемо, ми, звичайно, перенесемо це все у свої провінції і постараємось, щоб рост професійний теж у нас був. Танець – це рух, а рух – це життя. Головне завдання танцю – розвиток музичності і почуття ритму, формування творчих здібностей та всебічний розвиток дитини в цілому. Коли виросла, я хочу стати танцюристом сонечка або вчителем, щоб вчити дітей, щоб вони які займаються тут на сонечку.